Кожне дерево, квітка, трав'янка – це частина природи, частина рідної землі. З давніх давен природа була основою життя людини. Проте природа не безмежна у своїй щедрості, не залишається байдужою до проявів поганого ставлення до себе. Вона просить стати нас її другом. До вас, мої рідні, звертаюся я, найменший у нашій сім'ї. Стоїть на узлісті ялина моя, не зрубайте її. На озері плаває пташка моя, не вбивайте її. Яскравіє на небі зірка моя, не згасайте її, світ казок. Будує мрія моя, не спиняйте її. Кожна зламана гілка, кожна зірвана квітка, кожен спійманий метелик – це рана, заподіяна природі. Метелика ловити я не хочу. Він квітка неба, хай живе собі. Хай крисами барвистими тріпоче, що було радісно тобі й мені. І квітку лісову не хочу рвати, і її додому я не понесу, бо вдома ячменя не поїдати і не попити ранками росу. І ні стеблинку, гілку чи травинку я не ображу, бо це страшенний гріх, бо в кожній з них живе тримка живинка, що світиться довірою до всіх. Природа – це найдивовижніша казка. Тим садом, полем, а чи лугом буду я природі вільним другом. Не сочу навіть і трави, скажу їй, зеленій, живи. Коли лісом буду я йти, теж посію зерно доброти. Побажаю дереву і пташці, щоб віки жили у мирі й щасті. Вражає і захоплює природа рідного краю, наше українське довкілля. Бо це ж наша рідна земля, найдорожча у світі. Прислухайся, земля співає, і линуть звуки чарівні. Усе в природі голос має, свої наспівує пісні. Думках своїх заквіт.
зробити, де дуже гарні виростили квіти. Вони також стануть окрасою нашої землі. Обіцяйте, що ви це будете робити не тільки в школі, а й допомагати будете вже тепер своїм матусям. Домовилися? Деревце. Добра справа кожного дня – це ваш моральний вчинок. До свидання!